Тернополі волонтери збирають підписи, щоб заборонити московський патріархат в Україні. Це законопроєкт народної депутатки Оксани Савчук. Серед тих, хто підписує, це тернополянка Ганна Зайцева. Священики московського патріархату у Росії благословляють своїх солдат на те, щоб вони вбивали населення України. Тому це абсолютно логічно. Україна, українська церква. Долучився до ініціативи львів'янин Андрій Ступницький. Не можна ходити в ворожу церкву. Ну, крапка, бо церква – це соціальна інституція. Як фірма, як ще щось. Тобто чомусь всі розуміють, що в руської фірми, яка платить податки в Москву, не можна купляти товари чи користуватися послугами, і не розуміють, що церква – то саме. У бланку люди вказують своє ім'я, прізвище по батькові, номер телефону та місце проживання. Волонтерка Інна Макух розповідає, за 3 тижні разом з іншими волонтерами зібрали понад 15 тисяч підписів, а планують 100 тисяч. Дівчина каже, серед тернополян, з якими спілкувалися, були люди, які не хотіли підтримувати ініціативу. У мене так було досить багато різних курозів, історій. Навіть була, збирала ці підписи на базарі. До мене підходить одна жіночка, говорить по російській мові, а я за московський патріархат, а через таких, як ви, ми страждаємо. Адвокат Іван Поробій розповів, як вплине збір підписів на ухвалу цього законопроєкту. Збір підписів і ініціатива громади знизу – це дуже добре, це означає, що люди включені в політичний процес. Скільки раз ми бачили, коли ініціатива знизів змінювала не тільки якийсь певний законопроєкт, змінювала повністю все. Якщо ми згадаємо цей же самий Майдан. Позиція, активна позиція змінила взагалі рух країни, вона змінила історію країни. Тому і тут цілком ймовірно, що це спрацює. Знаючи наш депутатський корпус, змін до нього, напевно, буде багато. На Тернопільщині від початку повномасштабної війни з московського патріархату вийшли 15 громад, розповідає протоієрей Тернопільської єпархії Православної церкви України Володимир Зубілевич. Ще залишається декілька десятків громад, які вірні московському патріархату на території нашої області. Процес відбувається поступово, тобто проводяться певні роз'яснювальні дії з громадянами, жителями, представниками громади. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.